Цікаво, чому українські історики не дослухаються до досліджень світових вчених, які свідчать про те, що вірогідний дядька князя Ігоря, воєвода Свенельд, був безпосередньо причетний до його загибелі, як і до загибелі його сина князя Святослава. Маючи князівські амбіції, Свенельд підставив князя Ігоря, домігся його вбивства, зібравши данину з древлян і не попередивши князя про це. Але військо не підтримало Свенельда і залишило свіреним дружині князя і його спадкоємця. Проте Свенельд очікував свого часу. І після повернення князя Святослава з-під Ростову, коли той з малою дружиною потрапив в оточення печенігів, так і не привів основне військо на допомогу князю. Хоча і це не принесло йому бажаного результату, бо молодший син Святослава Володимир під опікою свого дядька Добрині, попри провокації Свенельда, зміг посісти київський престол і остаточно знищити заколотника. Але висновки, як завжди, робіть самотужки.